втомлені після 8 місяців безперервної війни. Зморені від дороги, але щасливі. Військовики 128-ї бригади, хоч і поступово, окремими батальйонами, але нарешті повернулися додому. Їх зустрічають не менш щасливі рідні та друзі – волонтери. Одним з перших на Закарпаття до військової частини прибуває 15-й батальйон. Дехто з військовиків приїхав не сам, а з поповненням. Боєць Антон привіз із собою кота Рижика. З Торецька, Рижик. Він там родився у нас. Про війну багато не говорять. Кажуть, на їхніх позиціях було по-різному. Було і тихо, було і гучно. По-різному було. А ситуація хоч і покращується, але ще нестабільна. Не так страшно, як було раніше, але важко. Як би там не було важко. Нічого там приємного немає. На мою думку, що близиться. Бо ситуація трошечки покращується, але, на жаль, нестабільна. Наступним приїхав 4-й батальйон. Своїх захисників рідні зустрічають прямо на пероні вокзалу. Ми зустрічаємо сьогодні нашого папу і всіх його товаришів із АТО. Їх не було дуже довгий термін, практично місяців 6 чи 7, напевно. Ми дуже цей час чекали, переживали, нервували. І на кінець-то настав той день, що вони приїхали усі разом. Самі ж бійці радості не приховують, бо своїх рідних не бачили надто довго. Дуже-дуже чекав цієї зустрічі, особливо скучав за всіма, звісно, але саме більше за маленькою своєю донькою, яка уїхав ще в початку війни, була ще дуже маленька, 2 роки, а зараз вона вже така, як мене, зросла дівчинка. У нас є і ця родина, але є ще моя своя родина, це наш батальйон, і батальйон – це теж моя родина. А після артилеристів на рідну землю прибуває 2-й батальйон бригади. Так, щасливі. Вони, можна сказати, повернулися із самого пекла. Мужньо воювали в найгарячішій точці під носом у бойовиків – Зайцевому. Як справжні професіонали, не давали ворогу прорватися. Це незважаючи на постійні обстріли. Переважно з вечора і вночі. Саме головне – дух. Що ми знаємо, що вдома нас хтось чекає, і ми їх захищаємо. Що ми молимося за вас, ми чекаємо на вас, ми пам'ятаємо, що наш спокій, наша воля в ваших руках. Укомплектувати батальйон особовим складом, а потім, звичайно, відпочинок. Але суто чоловіча професія військовика вже давно перестала бути такою. З-поміж чоловічого колективу є і жінки-військові. В армії ні жінок, в армії всі рівні. Фельдшер Ірина з гордістю розповідає нам, що своєю роботою задоволена. Але найважчими були ніщо інше, як обстріли та переживання за побратимів. Помагала бійцям, лічили, робили все можливе, щоб повернулися живі і здорові. Обстріли, переживання за бійців, щоб всі були цілі, щоб ні з ким нічого не случилось. Це саме страшне. Але війна є війна, і без втрат, на жаль, не обійшлося. Доволі таки важке було завдання, не в повному складі повернулись. Є у нас втрати в особовому складі. Хочу перш за все перед сім'ям вибачитися за те, що виходили в одному складі, повертаємося зовсім в іншому. Пам'ятаємо цих людей і завжди будемо пам'ятати. Ну і відповідно, моя особиста думка, що в цілому батальйон справився на оцінку добре. Можливо, там у команди є якась інша думка, в принципі, висновки буде робити командир бригади. Я оціню дії батальйону в цілому на оцінку добре. Натомість в області триває мобілізаційна підготовка. За 2017 рік військовими комісаріатами Закарпаття призвані на навчальні збори понад 1200 резервістів, з них 106 офіцери та 22 військових частин ЗСУ. Закарпатці прийняли участь в навчальних зборах у більше 22 військових частинах Збройних сил України. Взагалі, нам вдалося підготувати на навчальних зборах у 2017 році близько 200
військовозобов'язаних, які війшли до складу оперативної резерви першої черги, і близько 1000 чоловік наших краян зараховані до оперативного резерву другої черги. За цей рік планують залучити до навчань жителів у більш як 37 військових частинах. Тобто військовозобов'язані області будуть залучатися на збори щомісяця. Однак комісар наголошує, нікого направляти примусово на контракт не збираються. Ні в якому разі резервісти не залучаються на зборовій підготовці і після зборової підготовки в зону проведення антитерористичної операції. Якраз особливістю навчальних зборів є те, що збори проводяться тільки з тими частинами, які виведені в пункти постійної дислокації для відновлення боєздатності і накопичення свого потенціалу. Призов резервістів може бути здійснений тільки з оголошенням загальної мобілізації або за окремим рішенням президента України. А от військовики 128-ї, як тільки-но приїхали додому, запевняють, що після відпочинку повернуться на позиції і далі боронити свою батьківщину. Докріпимося, закріпимося, трошки віддихнемо і назад туди.